все. Остановимся. Фонарем. Если человек будет выпивший, показывай аппаратом 0,2, 0,3, 0, ну, сколько там, промерил. Понятно? Тоді водітель не допускається до рейсу. Перевірка на алкоголь. Її щоденно проходять водії та кондуктори трамваїв і тролейбусів Дніпра. Працівники дмухають у трубочки перед кожним рейсом і коли повертаються в депо. Крім того, кожному вимірюють тиск і температуру. Подібні перевірки, мов би, отче наш для машиніста трамваю Максима. Він переконаний, водій має бути в нормі, адже за кермом відповідальність множиться на кількість пасажирів. Це огромна відповідальність – возити людей, з людьми працювати. Ну, для себя здоровье, чтобы давление проверить, там, водитель пил, не пил, там, кондуктор пил, не пил. У поліклініці комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» перевіряють не тільки фізичний стан водіїв та кондукторів. Тут можна і проконсультуватися, і отримати необхідні медичні послуги. Зручність медзакладу за місцем роботи встигла оцінити пані Марина. Каже, це неабияк спрощує життя. Я дуже довольна, що поліклініка тут є, оказує мені, лично мені, допомогу в будь-яке час, воспаляються сустави. Я одразу звертаюся до Тетяни Григорівни, врача, хірургу. Ну, це всі довольні, не тільки я, всі довольні поліклініки. Щодня у поліклініці обслуговують до 80 пацієнтів. У 2019-му звернулися 14 тисяч. Процентів 60 – всі вони звертаються з захворювання опорно-двигательного апарату. Це із-за чого? Із-за того, що водителі, ну, як, малоподвижний образ життя, всі вони, як правило, немножко з збиточним весом, нагрузка на сустави. У закладі 11 спеціалізованих кабінетів, приймають 8 лікарів. За останні 2 роки тут облаштували нову лабораторію та стоматологічний кабінет, придбали гінекологічне обладнання. Технологічні вдосконалення позначилися на кривій захворюваності. Вона знизилася на 12%. Треба відмітити роботу всіх, абсолютно всіх докторів, які працюють в нашому колективі. Это высококвалифицированные работники. У нас есть и заслуженный врач Украины, хирург, и есть кандидат меднаук, офтальмолог. Остальные доктора имеют высшую категорию, либо же первую категорию. К ним всегда с удовольствием идут люди. І це сказується на тому, що йде профілактика заболівань. Медичні послуги у власній поліклініці доступні майже 2,5 тисячам працівників КП «Дніпровський електротранспорт». Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».